Один за одним повертаються з літньої відпустки улюблені проекти телеканалу СТБ. Ти, Надюш, я певен, найбільше чекаєш «Ікс-фактор». Мені здається, він тобі близький. Ну а як же, Гришу? І скажу тобі чесно, коли дивлюся, я часто ставлю себе на місце зіркових тренерів. Ну, нічого собі. Хоча, якщо твої думки почують, втрачу я улюблену партнерку. Гришо, не переймайся. Схоже, вакансій тренерських поки що немає. Адже нещодавно Ірина Дубцова замінила Юлку. І, судячи з усього, непогано почуває себе у ролі судді. Нарешті дочекалися. Нещодавно на СТБ стартував третій сезон наймасштабнішого вокального шоу «Ікс-фактор», у якому співаки знову боротимуться не лише за титул найкращого, а й за 2 мільйони гривень. Цікавинка сезону – нове обличчя у журі. Замість харизматичної Йолки суддівське місце посіла емоційна та енергійна Ірина Дубцова. Та схоже, крім кар'єрних змін, у житті жінки відбувається дещо важливіше. Так, на новій хвилі у Юрмалі співачка ошелешила і журналістів, і колег, і прихильників тим, що чекає дитину. Про новий статус Дубцової нібито розповіли медики швидкої, які забрали її раптово знепритомнілу з репетиції. Дай з тобою, да, я люблю вас. І лише у неймовірній правді про зірок Ірина зробить приголомшливе зізнання, що насправді відбувається зараз зі співачкою. Я прийшла для того, щоб говорити правду. Тому що хтось має її говорити. Нещодавно на святкуванні свого 30-річчя Ірина Дубцова здавалася по-справжньому щасливою. Співачка увесь вечір усміхалася та жартувала. А наприкінці свята, за повідомленням преси, вразила гостей несподіваною новиною. К сожалению, в своє время було дуже много внимания к моїй персоні, к сімейній і личной жизни. І я поэтому очень довго скривала своего молодого человека, а сейчас уже мужа Константина. Ми з ним живем 3 года, а розписались только в январе. На свадьбі був самый близкий круг людей. І никакой преси. Того ж вечора Ірина представила свого нібито чоловіка гостям. Бізнесмен Костянтин виявився високим, сивуватим і значно старшим за артистку. Після цієї неочікуваної заяви преса одразу заговорила і про кардинальні зміни у фігурі співачки. Мовляв, набрані Іриною зайві кілограми – це ніщо інше, як вагітність. Від офіційних коментарів Дубцова тоді відмовлялась. І лише після історії на цьогорічній новій хвилі у Юрмалі все стало на свої місця. Репетируючи виступ, Ірина раптом знепритомніла, співачку прямо зі сцени забрала швидка. Одразу після виписки жінка прокоментувала все, що трапилося, і питань не лишилося. Плохо було, я просто так вияснила, жду дитину. Проте одразу після офіційної заяви про вагітність папараці заскочили Ірину з цигаркою. Пояснювати, чому вона курить у такому цікавому стані і чи не боїться, що тютюн зашкодить малюку, Дубцова не схотіла. Та більше за дим прихильників збентежив напружений графік «Ікс-фактора», чи зможе жінка витримати таке навантаження. Утім, у Юрмалі Ірина була однозначна. Ну, ми все зробимо красиво, ми все відснімемо, доділаємо «Ікс-фактор», як положено. Здавалося, підтримувати вагітну Ірину усі 4 місяці, доки триватиме «Ікс-фактор», буде її чоловік і батько майбутньої дитини Костянтин. Проте нині Дубцова робить сенсаційне зізнання. Вони з бізнесменом не одружені. Не було ніякої тайної свадьби, була просто помовка, було подарено кольцо. І штампу в паспорті у мене немає. Більше того, розповідає співачка, у Києві вона мешкає лише з сином Артемом, без нареченого. А щодо вагітності, приготуйтеся до справжньої сенсації. Відповідаю на цей питання. Я не беременна. В Юрмалі на новій волні я була абсолютно уверена в тому, що я беременна, оскільки я знаю ті відчуття, у мене є син. Но, к сожалению, коли я переїхала в Москву і пішла к своєму врачу, к той потрясающей женщине, яка допомагала мені родити моєго сина, вона мене розчарувала і сказала, що я не беременна. Це просто збой цикла в связи з тяжелим гастрольним графіком і з тяжелою роботою. Оскільки усю правду розкрито, запевняє Ірина, їй залишається з чистим серцем приступити до пошуку найкращого вокаліста країни у проєкті «Ікс-фактор». Тим паче, що Україна, додає співачка, здивувала її числом співочих талантів. І вибір буде непростий. Пошуки ж переможця триватимуть щосуботи на СТБ.